Вітаю! Мене звати Юлія Брашко, і сьогодні з вами поговоримо про професійний догляд, коли і як його застосовувати. І почнемо з відмінностей між домашнім та професійним доглядом. Але спочатку розберемо окремо, що таке домашній догляд і що таке професійний, в чому їх різниця і як їх можна поєднувати для найкращих результатів. Тож, домашній догляд за обличчям – це регулярний комплекс процедур, які ви виконуєте самостійно вдома для підтримки здоров'я та краси шкіри. Він включає в себе використання різних косметичних продуктів і технік, які підходять саме для вашого типу шкіри та її потреб. І такий догляд допомагає вам зберегти шкіру чистою, зволоженою, захищеною від негативних впливів довкілля, а також може вирішувати вже певні проблеми, такі як сухість, пігментація, зморшки тощо. Тож, що ми відносимо до обов'язкового домашнього догляду? Перше – це очищуючі засоби. Сюди ми відносимо гелі, пінки, молочко. Це все базовий етап, який видаляє забруднення, залишки макіяжу, надлишок себуму. Другий етап – це іде тонізація. Тоніки та лосьйони. Вони допомагають відновити природній рівень pH шкіри після очищення. Деякі звужують пори і підготовлюють шкіру вже до нанесення наступних косметичних засобів. Також тоніки та лосьйони ще змивають залишки макіяжу, з якими не впорались, наприклад, очищуючі засоби. І третє – це зволоження. Це можуть бути креми, бустери, гелі, флюїди. Ці засоби забезпечують зволоження, живлення, захист та підтримку загального здоров'я шкіри. Вони допомагають підтримувати водний баланс, захищають шкіру від негативних впливів зовнішнього середовища та можуть вирішувати певні конкретні проблеми. І нагадаю, що зволоження також потребує і жирний тип шкіри. Тож підсумуємо. 3 основних і обов'язкових етапи для щоденного догляду за шкірою вдома – це очищення, тонізація і зволоження. Також є ще додаткові. Це легкі пілінги, сироватки, маски, креми навколо очей, для шиї, декольте. Легкі пілінги будуть більш глибоко очищувати шкіри, а маски та сироватки, вже маючи активні інгредієнти, також на більш глибший шар шкіри будуть працювати з конкретною її проблемою. А креми навколо очей, для шиї, декольте – це вже буде більш такий локальний догляд. Тож, домашній догляд за шкірою обличчя є обов'язковою, невід'ємною частиною турботи про себе, про своє здоров'я, який дозволяє зберігати шкіру в гарному стані і виглядати свіжо щодня. Що таке професійний догляд? Це вже комплекс процедур, які виконуються в салонах краси, в клініках, косметологічних кабінетах і під наглядом спеціалістів – косметологів, дерматологів, дерматовенерологів. Косметолог чи дерматолог розробляє план догляду на основі ретельної діагностики стану шкіри, що дозволяє краще підібрати засоби або процедури для конкретних потреб. До професійного догляду ні. В яких випадках нам необхідний професійний догляд? Це вже ми звертаємося тоді, коли домашній догляд не справляється з тією чи іншою проблемою або не дає того бажаного результату, якого ми очікуємо. Зачасту це можуть бути такі проблеми, як акне 3-4 ступеня, глибока купероз, розація, глибокі зморшки тощо.
Тут вже спеціаліст може рекомендувати змінити або доповнити домашній догляд та назначити курс апаратних методик або доглядових процедур у кабінеті косметолога. Із професійних доглядових процедур можуть бути різні процедури такого каскадного характеру з більш активними компонентами у складі, з активними формулами, які будуть працювати на більш глибоких шарах шкіри. Це можуть бути ензимні процедури, кислоти, пептиди, екзосоми. Також ми сюди відносимо хімічні пілінги. Потім наступні – це ін'єкційні процедури вже для вирішення проблем більш таким швидким способом. Також до професійних процедур ми відносимо апаратні методики. Це можуть бути мікроструми, РФ-ліфтинг, фонофорези тощо. Ну і, звичайно, лазерні технології – це фотоомолодження, видалення пігментації, куперозу, лікування акне, виведення шрамів тощо. Все це відноситься до професійного догляду і виконується тільки в салонах або клініках і спеціалістами, звичайно ж, з медичною освітою. Ідеально поєднувати домашній догляд із професійним. Особливо я дуже люблю комбінувати ці процедури. Тут ми зараз можемо на малюнку побачити, як виглядає наша шкіра. Нагадаю, що вона складається з 3 шарів. Це епідерміс, дерма, гіподерма і далі йдуть у нас м'язи. І що ми робимо для лікування шкіри, для її підтримання водного балансу, для її збереження молодості та краси? Всі домашні наші продукти працюють на уровні епідерміса, на рівні епідерміса. Коли ми додаємо вже деякі професійні методики, тоді вже можемо ми навіть працювати і на рівні дерми. А деякі ін'єкційні процедури вже можуть і навіть досягати до гіподерми. Ось так виглядає в нас шкіра, епідерміс, дерма, гіподерма, і все, що відбувається на яких рівнях, ми вам вже назвали. Ви все це вже знаєте, бо вже проходили. Салонні процедури з домашнім доглядом. Що краще і коли? Розберемо приклади, коли і як краще поєднувати домашній догляд з професійним. Наприклад, професійна чистка. Вдома ми можемо делікатно та бережно очищувати свою шкіру за допомогою гелів, пінок, тоніків, легких пілінгів. У джерелі, до речі, є великий вибір цих засобів для будь-якого типу шкіри. Але якщо вже є закриті комедони, папули, пустули, які потребують механічного втручання, тут вже буде доцільно зробити комбіновану чистку обличчя в салоні, так як ця процедура буде включати в себе очищення пор спеціальним апаратом ультразвуковим скрабером, і вже буде тут йти механічне вскриття запальних елементів. Тобто найскладніше зробить спеціаліст в кабінеті, а найлегше вдома ви вже будете продовжувати доглядати за шкірою, опираючись на ваші знання та рекомендації фахівця. Наступне – це професійний пілінг. До професійних пілінгів ви також можете заздалегідь підготуватися вдома. Використовуючи для догляду за шкірою очищуючі засоби з кислотами, маски, скраби, наприклад, із серії Unique. Але все це робити за декілька днів до професійного пілінгу в салоні.
А от уже в салоні ви зробите більш глибокий пілінг з сильнішими концентраціями, формулами, який буде працювати більш дієвіше вже на підготовленій заздалегідь шкірі. І це буде працювати саме на потребу шкіри. Наприклад, звуження пор, вирівнювання рельєфа шкіри, зменшення пігментації, розсмоктування запальних процесів, ліфтинг-ефект. А вдома, вже після салонного догляду, ви продовжуєте доглядати за шкірою по рекомендації спеціаліста-косметолога. Це може бути додаткове зволоження у вигляді масок, це може бути зволоження та живлення серумів, кремів із будь-якої серії джерелії. Наприклад, із серії Ікра, Розкішна, SkinLab, SkinLab Brilliance. Там є шикарні продукти, які містять колаген, еластин. Це все буде допомагати вашій шкірі після пілінга відновлюватися і зберігати той гарний ефект, який ви отримали впродовж довгого часу. Антивікові процедури. Тут вже може бути поєднання як апаратних, так і лазерних методик з вашим домашнім доглядом. Дуже класна лінійка є з колагеном у серії Ікра, якою ви можете користуватись вдома, а доповнити її дієвість у кабінеті професійними методиками. Що ми можемо зробити у кабінеті косметолога? Мікрострумову терапію, лазерофорез, фотоомолодження, РФ-терапію і безліч інших процедур по потребі шкіри. Всі ці процедури будуть працювати на вирішення антивікових проблем, тобто зменшення зморшок, покращення тонусу шкіри, придання ліфтинг-ефекту овалу обличчя, бо всі ці процедури стимулюють додаткове вироблення колагену, який відповідає в нас за пружність, за зволоженість шкіри. І ці процедури мають накопичувальний ефект. А от швидше його отримати ви вже зможете за допомогою ваших косметичних засобів для домашнього догляду. Як я раніше казала, із серії Ікра, SkinLab Brilliance, Розкішна, тому що там в складі є еластин, колаген, вітамін С, антиоксиданти. Все це буде разом давати гарний результат. Ось тут ви можете побачити ці прекрасні чарівні засоби. Зараз поговоримо трошки про ін'єкційні процедури. Багато хто вважає, що до них готуватися не потрібно, але це не так. Є певні правила, які дуже необхідні і які ви можете зробити вдома. За тиждень-два використовуйте м'які засоби для очищення, щоб зберегти гідроліпідний бар'єр шкіри. Регулярно наносьте креми та сироватки з гіалуроновою кислотою. Використовуйте маски для інтенсивного зволоження шкіри та уникайте хімічних і абразивних пілінгів, щоб не подразнити шкіру. А вже за декілька днів до самої процедури потрібно відмовитися і припинити використання засобів з ретиноїдами, з АХ та БХ кислотами і засоби з високою концентрацією вітаміна С. В день, коли ви вже зробили процедуру, після цього десь через 1-3 дні додавайте у використання легкі креми з гіалуроновою кислотою або креми на ламелярній основі. Все це є у джерелі, і вам консультант обов'язково підкаже саме із якої серії. А через 7-10 днів вже можете використовувати більш живильні засоби. Це маски, креми, сироватки з вітаміном С, антиоксиданти, пептиди, колаген. І тоді ви ваш якісний результат вже зможете зберегти ще довше, тобто і ще будете пролонгувати дію ваших ін'єкційних процедур, і буде ефект накопичувального такого ефекту на більш довший тривалий час.
Поєднувати домашній та професійний догляд необхідно тоді, коли вже просто один домашній догляд не повністю справляється з тією чи іншою проблемою. Робити хімічні пілінги і лазерні процедури краще в осінньо-зимовий період, щоб шкіра не потрапляла під прямі сонячні промені. А от, наприклад, апаратні методики, і такі як комбінована чистка обличчя, мікрострумова терапія, фенофорез, все це можна робити в будь-який період року, але при цьому обов'язково використовувати захист від сонця. Зараз на малюнку ми бачимо, як утворилися нові волокна колагену. Саме завдяки йому ми отримуємо саме цю пружність та еластичність шкіри. Він формується у нас в дермі, ось так він дуже гарно виглядає, і ми його стимулюємо, його вироблення саме апаратними методиками і вже тоді більш дієвими такими процедурами та активами, які також працюють на рівні дерми. Сьогодні ми з вами розібрали, як досягти ефективніших результатів у покращенні стану шкіри. Ви стали ще більш досвідченішими, більш свідомими у догляді за собою. Тож, залишайтеся молодими, красивими, здоровими і до нових зустрічей з новими знаннями та навиками.